Субсидії натомість доступні не всім, і борги за комуналку, які і так уже космічні, будуть лише накопичуватись. Отже, потрібно зменшувати тарифи, і можливості є. Так вважає засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Коли я працював міністром, у мене вартість газу була 400 гривень, сьогодні 8,5 тисяч. Зрозуміло, що будуть борги. І вихід такий один – зменшення тарифів, приведення їх до економічно обґрунтованого рівня. Ми надали законопроект 9403, я його підготував, і за моїм авторством він пішов, згідно з яким максимальна вартість газу в країні економічно розрахункова суміш між газом власного видобутку і імпортованим газом є на сьогодні 4820 гривень. І з цього потрібно розраховувати і субсидії, і надавати цей газ всім категоріям споживачам. Все інше – це спекуляція, це наживання додаткових премій керівникам «Нафтогазу», і все інше – це грабунок людей. Вони не будуть сплачувати таких тарифів, вони не в змозі. А частково взагалі переходять з газу на дрова, що ми бачили на власні очі. Коли людина просто закриває газ і йде себе в сад рубати дрова, щоб протопити хату.